Ще два дні тому Віктор разом з друзями планував відпочинок на природі. Відпочити хлопцеві справді вдалося, однак не так активно, як хотілося. Не один день він тепер проведе у лікарняному ліжку. А все через власну необережність. Пішли з друзями на шашлики і неудачно нарубав ломок дров. Такий очутився тут. Історія Віталіка має схожий фінал. Його активний відпочинок – футбол. Проте, зрештою, опинився там само – у травматології Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. Грав в футбол, впав, та не знаю, що там зі мною сталося. Сам постарався чи хтось тобі так? Сам впав. Та приїхав. Травмував коліно. Найчастіше люди травмуються під час побутових справ на дорогах і на будівництві, кажуть лікарі. Що не пацієнт, то своя проблема. Проте інколи співпадіння просто вражають. Борис Майка пригадує випадок, який стався влітку. В різних кінцях міста, буквально практично в один день, це було три падіння з висоти. Таке рідко трапляється, що, причому це молоді люди, там випали з вікна, з балкону і так далі. Літо – гаряча пора для школярів. Під час канікул у них більше вільного часу, а тому й травмуються діти часто. Для дорослих навпаки, саме влітку їх із травмами до лікарів звертається найменше. Якщо за зиму в травпункт звертається в середньому 50-60 людей за добу, то літом звертається наполовину менше – 20-30 потерпілих. І це, як правило, дрібні травми. Пік дорослого травматизму – зима, проте і осінь несе свої небезпеки. Сільськогосподарські роботи вже у розпалі. Попереду – збір садового урожаю. Тому медики застерігають усіх бути обережними, особливо обриваючи плоди з дерев. Падіння з висоти не обходиться без травм. Про це тепер точно пам'ятатимуть пацієнти травматології. Віталік сподівається, що наступного року зможе знову грати у футбол. Віктор тепер не лише самообережнішим буде, а й іншим порадити може. Рубайте з розуму. І тільки те, що можна. Да.